Парковки, тротуари та велодоріжка. У Дніпрі оновлюють пішохідну зону Січеславської набережної. Реконструкція триває між вулицею Поля та Крутогірним узвозом. Ремонт на фінішній прямій. Зокрема, вже уклали нову тротуарну плитку, в тому числі й тактильно. Пізніше на проїжджій частині між паркувальними кишенями зроблять зелені зони. Інспектувала Дар'я Пшенична. Раніше тут не було ані тротуару, ані велодоріжки. Розбита плитка та ями. Так виглядала пішохідна зона на Січеславській набережній майже 20 років. Тепер зовсім інша справа. Реконструкція на цій ділянці триває все літо. За 3 місяці ремонтники оновили зону для пішоходів та з нуля побудували велодоріжку. Такі зміни вже оцінили дніпряни. Красиво, дуже подобається. Асфальт, сейчас как бы плитка, ждали 3 месяца. Очень классно сделали, очень удобно ездить стало. Не то, что раньше тут были выбоины одни, то есть невозможно было ездить только по дороге. Теперь комфортно можно домчаться до шара. Велодоріжку за габаритами зробили згідно з державними нормами. Ширина для комфортного руху в обидва боки становить 2,5 метри. Це всього лиш маленький участок велодоріжки, який буде зв'язувати набережну з центральними районами міста, в частності проспект Єврейського. Весь цей участок буде продовжений, як мінімум, до вулиці Літейної. З одної сторони і з іншої сторони до вулиці Павла Нірінберга. На зоні для пішоходів встановили тактильну плитку для слабозорих. Також тут паралельно упорядкували парковки. Всю композицію доповнили тим, що ми встановили тут антипарковочні стовбики. З одної простої логіки, щоб автомобілі не нарушали, так сказати, не залазили на чужу територію на велодорожку, дабы предупредить нарушення правил дорожнього движения. Загалом на весь ремонт з міського гаманця пішло понад 6 мільйонів гривень. Роботи планують закінчити до дня народження міста. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».